Тепер на виїзні понад 200 перевізників втратили можливість перетинати кордон за системою шлях через порушення правил його перетину. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Нагадаю, шлях – це система, за якою водії призивного віку отримують право виїзду за кордон з метою перевезення гуманітарних або медичних вантажів. Серед найчастіших порушень – підробка документів та незаконні переправлення, зазначають у ДПСУ. І про це далі поговоримо з Андрієм Денченком, речником Державної прикордонної служби України. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, скільки людей взагалі завдяки системі шлях перевізникам вдалося вивезти з України? Ну, власне, це трошки невірне таке трактування. Система шлях і той напрямок, який прописаний в правилах перетину кордону, дозволяє, власне, перетинати кордон чоловікам у віці від 18 до 60, якщо вони є водіями організацій, які мають право на міжнародні перевезення товарів, вантажів, пасажирів. І, власне, якщо інформація про таких осіб є в системі шлях, або ж тих осіб, які перевозять гуманітарну допомогу, вони можуть слідувати на виїзд з України. В той же час бачимо, що досить часто окремі ліцензіати можуть або планують зловживати цим напрямком, через що в подальшому вони втрачають таку можливість вносити інформацію до системи шлях. І тут треба розуміти, що прикордонники не є адміністраторами цієї системи, ми не видаємо прав на перевезення, але на наших інспекторів покладається обов'язок ретельно перевіряти умову перетину кордону. І якщо ми з'ясовуємо, що, до прикладу, будь-то водій любої організації, який навіть попри те, що він є, інформація про нього є в системі шлях, але він не знає, з якою метою він їде, куди він їде, що він буде робити за кордоном, такі особи можуть відмовити в перетині кордону. Окрім цього, ми перевіряємо, чи дотримуються люди, які перетнули кордон, термін перебування за межами України. Бо для водіїв цей термін становить 60 діб, а для осіб, які перевозять гуманітарну допомогу, цей термін на рівні 30 діб. І якщо, знову ж таки, бачимо ці зловживання, що хтось із водіїв, в тому числі, не повернувся взагалі, або ж не повернувся вчасно, ми інформуємо про це Укртрансбезпеку, яка в подальшому разом з нами і також іншими правоохоронними органами може проводити необхідну перевірку для того, щоб встановити обставини. І якщо фіксуються ці зловживання, особливо щодо незаконного переправлення осіб через кордон за цим напрямком, ну, по-перше, ліцензіати втрачають можливість в подальшому вносити інформацію до системи шлях, а якщо це і пов'язано з незаконним переправленням осіб, то можуть заводитися і кримінальні провадження за незаконне переправлення осіб через кордон. А були відкриті кримінальні провадження? Взагалі, яке покарання передбачене для тих, хто порушив закон? Ну, щодо незаконного переправлення осіб, це стосується вже більше організаторів, посібників. Вони можуть діяти і по напрямку системи шлях, і не тільки, і, власне, і за іншими напрямками, зокрема, щодо підробки документів, або ж переправлення осіб поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. І якщо говорити про підробку документів, а також незаконне переправлення осіб через кордон, то загалом нашими оперативними співробітниками за цей рік було вже подано більше 2000 повідомлень до правоохоронних органів для внесення цієї інформації до ЄРДР. І можу зазначити, що вже, якщо не помиляюсь, більше 1500 кримінальних проваджень відкрито саме за цими напрямками для того, щоб встановити обставини і притягнути винних до кримінальної відповідальності. Це стаття 332 Кримінального кодексу України, це підслідність або ж Служби безпеки України, або ж Національної поліції, з якими, з цими державними органами наші оперативні співробітники тісно співпрацюють для того, щоб спільно
напрацювати всі матеріали, довести відповідальність, ну і в подальшому суд виніс рішення тим особам, які до цього причетні. Державна прикордонна служба продовжує відстежувати оці порушення. Будуть ще від'єднані оператори чи ні? Перевізники будуть від'єднані ще чи ні? Ну, знову ж таки, я вже зазначав, що ми не є адміністраторами системи «Шлях» і не маємо права надавати дозвіл щодо ліцензій і, власне, надавати доступ ліцензіатам до системи «Шлях». Це може зробити «Укртрансбезпека». І, звісно, якщо ми викриватимемо і надалі зловживання за цим напрямком, обов'язково ця інформація буде направлена в відповідні структури для того, щоб ліцензіати не мали можливості зловживати щодо перетину кордону за цим напрямком. Пане Андрію, а яка загалом ситуація з незаконним перетином кордону? Скільки випадків зафіксовано у минулому місяці? Можете нам сказати? Ну, єдине, що можу зазначити, що, на жаль, ці спроби не припиняються, як по напрямку пунктів пропуску, де можна легально перетинати кордон, але там, знову ж таки, або зловживання фальсифікації умови перетину кордону, в тому числі і по напрямку системи «Шлях», і за іншими напрямками, які дозволяють перетнути кордон людині, або ж підробка документів. В той же час більшість випадків, які раніше, ми фіксуємо поза межами пунктів пропуску на зеленій ділянці кордону, але примітно, що починаючи з серпня місяця і дотепер ми фіксуємо динаміку до зменшення кількості охочих незаконно перетнути кордон, особливо це по зеленій ділянці кордону. Натомість спроби використати підробні документи або ж здійснити підкуп інспекторів Державної прикордонної служби або сфальшувати умову перетину кордону по напрямку пунктів пропуску, тут тенденція залишається стабільною і ми не фіксуємо такого суттєвого зменшення, як це спостерігаємо по зеленій ділянці кордону. А скажіть, от, будь ласка, на яких ділянках кордону найбільше все-таки виявлено порушень? Ну, як і раніше, я вже зазначив, що найбільше випадків – це зелена ділянка кордону. І, власне, по цьому напрямку найбільш активні ділянки, де порушники намагаються незаконно перетнути кордон, це кордон з Румунією і кордон з Молдовою. Якщо говорити про напрямок пунктів пропуску, то це все ж таки більше напрямок кордону з Польщею. І цей напрямок обирають більше, бо тут найбільший пасажиропотік. Це 50% від загального пасажиропотоку по всій протяжності кордону України. Пане Андрію, через півтора місяці починається різдвяно-новорічний період. Скажіть, будь ласка, що варто пам'ятати людям, які планують виїжджати з країни або навпаки повертатися? Ну, по-перше, можу сказати, що в новорічно-різдвяний період, загалом в період різдвяних свят, різдвяно-новорічних, кількість охочих перетнути кордон буде збільшуватися. І, звісно, коли йде збільшення пасажиропотоку, це може призводити, ну, в першу чергу, до черг, як на виїзд з України, так і на в'їзд, бо в окремі дні пасажиропотік буде коливатися так з суттєвою перевагою спочатку на виїзд з України, потім на в'їзд в Україну. Тому людям тут в першу чергу треба, знову ж таки, цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску і обирати для себе найменш завантажені, щоб не простоювати потім там по кілька годин в чергах на кордоні. Щодо перетину кордону, то знову ж таки варто пам'ятати про ті обмеження, які діють відносно чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60. Є вичерпний перелік тих, кому дозволено все ж таки перетинати кордон, тому варто підготуватися і мати всі необхідні документи для перетину кордону. Але зазначу, що і станом на зараз, і, власне, в періоди, коли пасажиропотік збільшується, літній період, зимовий, частка чоловіків не є переважаючою від тих, хто перетинає кордон. Бо, як і раніше, найбільше кордон перетинають жінки, діти, люди похилого віку. І, власне, 85% від тих, хто перетинає кордон, це громадяни України. Решта – це іноземці.
І для іноземців, і для громадян України, звісно, діють правила законодавства щодо перетину кордону. І необхідність мати ті документи, які дозволяють перетнути кордон. Ну, але ті категорії, яких не стосуються обмеження, це в першу чергу, звісно, паспортні документи. І якщо особливо хтось з батьків слідує сам з дитиною, варто пам'ятати, що дозвіл від іншого на час дії воєнного стану не потрібно. В той же час, якщо батьки дозволяють третій людині слідувати за кордон з їхньою дитиною, тут уже треба оформити додаткові документи, а не згадати про них виключно на кордоні, бо тоді отримують відмову. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за ваші поради. Дякую, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.